Ділянка траси від Мукачева до Верхнього Коробця почищена, рухатися нею безпечно. Чого не скажеш про районні дороги між селами. Хоч від снігу автошляхи розчищені та не посипані. Тож ожеледь, вкрита зверху снігом, змусила журналістів спітніти. Автівку заносило добряче. Зустріли тамтешніх, які пішки йшли від села Бабичі до Лицовиці. Тиждень уже автобус до нас не ходить. Самі люди промітували все тут лопатами. Три дні не колядували, а промітували все лопатами сніг. І промітали на машину, автобус не буде йти, тому саме йти на роботу до Лицовиці пішком. А приходимо о пів 12 і з другої зміни ми вночі йти пішком, думаю, як це добирати. Попробуйся добирати. А такі. Скільки кілометрів до Лицовиці? 4 кілометри. Десь 5 кілометрів. Годину треба йти пішком, а вночі йди в темноті. На ділянці дороги від села Бабичі до Лисовиці розминутися дві автівки не можуть. Розчищено всього кілька метрів. Вручну люди прометали, без трактора, без нічого. Жодного громадського транспорту чи то вантажівки з продуктами ми не зустріли. Справді, великогабаритні машини такою дорогою рухатися не можуть. Перший та єдиний автобус побачили у селі Лицовиця. До Лицовиці, бо далі дороги. Там люди на Бабичі лопатами чистили самі. А туди я сьогодні зранку попитався перший рейс поїхати, та під горку не доїхав і заднім ходом аж сюди вертався, бо не можна поїхати. Люди жалуються, пішком йдуть. Почищені, але не підсипані дороги до самого Чинадієва. Яка ситуація на інших ділянках – питання до районних чиновників. Були проблемні місця, сільські ради певні були відрізані на день-два, але зараз основна проблематика знята. Ділок, Бабичі вчора були прочищені, навіть маршрутний підвіз вже відбувається. Залишається трошки проблемним Копенівці і, в принципі, в інших сільських радах рух відновлений повністю. Подолати наслідки снігопаду своїми силами не змогли, тож заручилися допомогою військових. Вирішили допомогти 128-му бригада, дали нам бат, потім дали бульдозер. І до вчорашнього дня працювали з нами і готові далі співпрацювати. В перспективі навіть ми домовилися з прикордонним загоном, вони так само нам нададуть трактор. Очікуємо в середу знову великі сніги, тому готуємося. Підсипочний матеріал маємо в повному обсязі. Машини ремонтуються, завтра має бути достатньо техніки, щоб спокійно зустріти сніг. Варто сподіватися, до наступного снігопаду, який прогнозують уже за кілька днів, дорожники підготуються більш ретельно і реагуватимуть на надзвичайні ситуації швидше.